Ще один виклик для переселенців – робота. Часто знайти її на новому місці буває складно. Утім, кондитерці з Харкова Діані Логіної це вдалося. Підприємиця відкрила у Черкасах власну справу. До нового міста вона приїхала одразу після початку повномасштабного вторгнення. Жінка кілька років до цього думала про відкриття власного бізнесу і наважилася на це завдяки державному гранту. Тепер частує жителів Черкас ексклюзивними десертами. Акомпонементи народжуються авторські десерти. У невеликій кухні чаклує над солодощами Діана Логінова. Це наша свята святих, це наш невеличкий цех кондитерський. Оскільки ми виготовляємо десерти не безпосередньо в кондитерській, тому так, ми шукали саме приміщення з достатньою потужністю. Кондитерську у Черкасах відкрила харків'янка. Діана не може забути перші дні повномасштабного вторгнення, прильоти і вибухи. І цей звук, який ти відчуваєш під землею, цей гул, він ні з чим не порівняний. Ми через 5 хвилин після цього вийшли з чоловіком, виклали все, що лежало в багажнику, паливо і все інше, поклали речі дітей моєї свекрові, зібралися і приїхали світ замужем. Через півгодини там, де ми проїхали, був приліт. У Черкасах жінка почала шукати роботу. У Харкові вона працювала шеф-кондитером і кілька років мріяла про власну справу. Наважилася на втілення цієї ідеї завдяки програмі підтримки бізнесу. Ми писали на державний грант «Дія». Отримали ми 250 тисяч. За умовою мені потрібно було працевлаштувати від 2 людей. Ми це зробили. У мене працюють 2 черкащан, дівчатки бариста і 1 дівчинка ВПО з міста Куп'янська. Ми витратили все на обладнання. Ольга – переселенка з Куп'янського району. Працює у Діани і навчається на 4-му курсі Харківського вишу за спеціальністю харчові технології. Мене дуже надихає те, що в майбутньому у мене вже буде якийсь досвід. І мені буде трішки легше знайти роботу, влаштуватися, ніж моїм одногрупникам, які просто навчаються. Тому що навчання – це, по суті, теорія, але краще, коли саме практика поєднається із теорією. Тому це дуже круто, що я зараз працюю і паралельно навчаюся. Діана щедро ділиться знаннями. Частину білків ти вносиш сюди, перемішуєш, потім вносиш сухі сюди і перемішуєш. У кондитерській готують солодощі за авторськими рецептами. Ми зробили такий десерт невеличкий, всередині карамельний мус і прошарок достатньо великий, груші в 2 видах. Свіжої груші і груші такого пюре. Асортимент постійно змінюється, бо для Діани кондитерська справа – не просто робота. Це моє життя. Це моя любов, це моя пристрасть. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».